в 2004-2005 році ми заснували такий вже проект як Театр НО. На довгий період мого часу став сенсом моєї існування на цій планеті. Чому? Тому що ми робили спочатку англомовний хіп-хоп, потім російськомовний хіп-хоп, а потім вже україномовний хіп-хоп. Україномовний хіп-хоп я намагаюся просувати і досі. Які будуть робити усе можливе для вас, щоб ви слухали, що музика не помічає.